Вечір добрий. Говоримо про головні події дня, що минає. Мене звуть Анастасія Мусатенко, і в випуску буде йтись про таке. Їздити в селище Нове стане дорожче. Перевізники кажуть, пальне та запчастини суттєво зросли у ціні. Все, як планували, в обласному кардіодиспансері успішно проводять операції. Щоб послуги були якісними, Дніпро-Кіровоград оновив автопарк на мільйон доларів США. Далі більше в подробицях. Територію протесту розширили. В четвер, 14 квітня, активісти проблемного гуртожитку, що на проспекті Університетській, 21, перекриють в'їзд в Кіровоград зі сторони 101-го мікрорайону. Рухи заблокують із 7 до 9 ранку і з 17 до 19 ввечері. Про це день за днем повідомили жителі гуртожитку. Кажуть, вдаються до таких методів, щоб привернути увагу посадовців до своєї проблеми. Нагадаємо, мешканці гуртожитку 5 тижнів живуть у наметі на площі Героїв Майдану. Вимагають повернути житло в комунальну власність міста. Дізналися, що кілька кімнат, у яких живуть сім'ї з дітьми, власник гуртожитку продав. Двічі на день протестувальники блокують рух в центрі міста. Тепер перекриють в'їзд в Кіровоград. Водіїв просять із розумінням поставитися до акції. Їздити стане дорожче. 3 гривні замість 2 платитимуть за проїзд у автобусах жителі селища Нове. Вартість проїзду в автобусах за рейсом 274 вирішив збільшити перевізник, пояснює це здорожчанням паливно-мастильних матеріалів і запчастин до техніки. Члени виконавчого комітету зростання вартості проїзду на 1 гривню погодили. Маршрутки й далі возитимуть пасажирів на селище Нове за 4,50. В п'ятницю вийде газета «Офіційний вісник Кіровоградської міської ради» з публікацією про рішення. Підприємство розмістить уже сьогодні, 13 квітня, оголошення. Замовлять квитки на 3 гривні. Як швидко вони виготовлять і отримають квитки на 3 гривні, я думаю, що це буде через тиждень-півтора, не раніше. А поки що населення буде проінформоване в автобусах. 11 операцій на відкритому серці провели кіровоградські лікарі в новій операційній, яку відкрили 2 місяці тому в обласному кардіодиспансері. Оперативні втручання пройшли успішно. Перших пацієнтів вже виписують. Це жителі Кіровограда і районів області. І з ними поспілкувалася Ольга Склярук. 40-річного Сергія прооперували тиждень тому, вставили серце. Тевий клапан розглядає через високу вартість операцій в Києві, кілька років жив з діагнозом порок нітрального клапана, який потребує хірургічних методів лікування. З появою кардіохірурга та операційною у Кіровограді з операцією не вагався. Обращався в інститут Амосова, їздили ми, сильно дорого там було, для коштів не хватало. Потім вирішили, надіжди впали, вирішили братися сюди, в Кіровоградський кардіологічний диспансер. Сказали, що тут дуже добрий доктор Клянчин Андрій Сергійович, який посовітував і дав надіжду, щоб зробити заміну клапана. Його сусіду по палаті, кіровоградцю Олександру Івановичу, днем пізніше зробили аортокоронарне шунтування. Звісно, то самочувствие, яке було до і зараз, це не сравнити. Вот сейчас мы проходим период реабилитации, он, конечно, сложный, но мы надеемся, что мы это все пройдем. Оперує хворих кардіохірург, переселенець з Луганська Андрій Клянчин. За його плечима кілька сотень подібних операцій під час роботи в Луганській лікарні. Тепер, каже, завдяки сучасній операційній і в Кіровограді можна лікувати серце хірургічними методами. Операції різнообразні, починаю від операції на сосудах, элементарных операций флебектомии, которые в Кировограде широко распространены, заканчивая операциями на сердце, сложными операциями, протезирование клапана с пластикой левого предсердия, коронарное шунтирование с резекцией аневризмы левого желудочка. Это все уже мы здесь делаем. Разом с тем, операции на открытом сердце досить дороги. Наприкінці березня за державною програмою кардіодиспансер отримав витратні матеріали для проведення хірургічних втручань. Це дозволить зменшити вартість операцій для пацієнтів. Это клапаны механические, ортальные, митральные, и это оксигенаторы с шовным материалом. Тем самым это для жителей нашей области удешевит саму операцию, потому что операции дорогостоящие. Но если сравнивать цены, скажем так, в больших городах, Киев, Днепропетровск, Харьков,
то практически ну, в 1,5-2 раза это виходить для наших жителей дешевле. Щорічно в області виявляють близько 250 хворих, які потребують оперативного втручання на серці. Більшість з них так і не зважаються на операції у столичних кардіохірургів. Тепер оперативні втручання на серці стали доступнішими для жителів Кіровоградщини. Ольга Склярук, Сергій Бараньок, «День за днем». І по завершенню новинного блоку ток-шоу ми говоритимемо сьогодні про якісне медичне обслуговування і лікарські помилки. Зараз колеги готуються до ефіру і маємо можливість запитати ведучого, хто ж прийде в гості і про що все-таки буде йтися. Отже, вітаю, Дмитре, вам слово. Доброго дня, колеги. До редакції ток-шоу ми звернулася громадська активістка Тетяна Бородіна, і вона звинувачує кіровоградських лікарів у факті недбалості, в результаті чого, в результаті лікування її онука, дитина потрапила до реанімації. Тож ми сьогодні в цій студії говоримо про те, що таке є лікарська помилка, як її офіційно визначити, і коли в Україні почнуть реєструвати лікарські помилки. Дмитре, дякую за анонс, і ми продовжуємо далі випуск новин. Отже, нові 500-гривневі купюри з'явилися в Кіровограді. За розміром та кольоровою гамою вони повторюють банкноти зразка 2006 року. Змінився дизайн і захисні елементи. Серед нововведень – віконна стрічка темно-сірого кольору, яка частково введена у товщу паперу. При зміні кута нахилу банкноти фонове зображення стрічки змінюється. Також з'явився спарк-елемент – оптично змінне зображення розгорнутої книги. Портрет Григорія Сковороди трохи змістили до центру. Нова банкнота перебуватиме в обігу одночасно із банкнотою зразка 2006 року. Обмінювати старі купюри на нові не потрібно. У Нацбанку пояснюють, нові банкноти вводять для того, аби забезпечити максимальну безпеку валюти і попередити шахрайський друк. Багато було коли розмови про те, що на 500 гривень, на банкноті 500 гривень зображений знак в вигляді людського ока в трикутничку, да, то масонський знак, то ще якийсь. Зараз на банкноті номіналом 500 гривень 2015 року він вилучений. Взагалі комплекс засобів захисту, який реалізований у банкноті номіналом 500 гривень зразка 2015 року, відповідає найвищим вимогам світовим щодо захисту банкнот. Автопарк у центрі міста. В обласному центрі на площі Героїв Майдану Дніпро-Кіровоград презентував куплену спецтехніку. Понад 30 машин придбали за кредитні гроші Світового банку у рамках другого проекту розвитку міської інфраструктури. Автопарк обійшовся у понад мільйон доларів США із 34 наданих Світовим банком. Згодом використають і решту кредиту. Як повертатимуть гроші і чи не вплине це на підвищення тарифів, з'ясовувала Марія Староста. Спецтехніка на площі Героїв Майдану з'явилась о 9-й ранку. Простояла тут понад 7 годин, аби більше містян побачили придбання. Серед купленого мікроавтобуси, екскаватори, автокрани придбало такий автопарк комунальне підприємство «Дніпро-Кіровоград» завдяки співпраці зі Світовим банком. «Дніпро-Кіровоград» є учасником програми «Розвиток міської інфраструктури 2» за підписаною угодою між урядом України та Світовим банком. Ми маємо субкредит в розмірі 34 мільйонів доларів США. В рамках цього кредиту відбувся перший тендер на 1 230 000 доларів по закупівлі автотранспортної техніки. Нова техніка, хваляться, значно покращить роботу водоканалу. Деяких машин в області навіть не було. Наприклад, ось такого 16-тонного автокрану. Його водій розповідає, чим цей краще за старий. Мені треба задвижки, труби, такі є потяжолі, є по 4 тонни, по 5 тонн. І треба важкий кран. А другий раз, що і високо треба, що не достає кран. У Світловодську робили, теж не доставав. Я на 10 тоннику робив, в нього, коротше, стріла не достає. Це вже більше буде хорошо доставати. Не було в Кіровограді каналопромивочної машини. На неї чекали найбільше. Вона очищатиме замулені та забиті системи водовідведення. Може прочищати каналізаційні мережі, вона має різні насадки і може їх чистити діаметром до 800 мм. До теперішнього часу Кіровоградський водоканал замовляв таку техніку в київської фірми, яка надавала платні послуги. Вартували такі послуги близько 30 тисяч гривень за 100 метрів мережі. Тепер завдяки новій машині кошти можна буде зекономити. А ще нова техніка набагато функціональніша за ту, яка була на підприємстві, розповідають водії. Погрузка, розгрузка, земляні роботи, тому що у нас техніка, вона ну, цей більшу глибину бере і він набагато функціональніший, ніж ті. І швидше він працює. Ну і умови труда, відповідно, тут кабіна однокомнатна квартира.
а там їдеш, сам себе розлікаєш. Втім, на Кіровоградщині вже не перший рік працюють над покращенням водопостачання, зазначив перший заступник очільника області, який теж завітав на автопрезентацію. Перші кроки вже зроблені, і чергові кроки вже зроблені. Оскільки хлораторна станція Світловодську нова, уже функціонує. В Знам'янці каналізаційно-насосна станція минулого року була відремонтована і вже функціонує. Наступна сума кредитних коштів – 7 мільйонів доларів – піде на заміну водопровідних труб у Кіровограді. Виплатити кредит підприємство має до 2040 року. Втім, запевняють, його погашення не позначиться на комунальних тарифах для жителів області. Ми очікуємо, що провівши енергозбереження на насосних станціях, провівши реконструкцію частини мереж та водопровідної очисної станції, ми очікуємо, що ми отримуємо економію як по енергетичних, паливно-мастильних матеріалах, так і в трудозатратах. І повертати кошти плануємо за рахунок економії та амортизації подальшої того ж обладнання, яке придбається за рахунок кредиту. Закуплену техніку розподілять по області пропорційно об'єму надання послуг. Більша частина залишиться у Кіровограді. До роботи нові автомобілі приступлять з понеділка. Марія Староста, Володимир Волок, день за днем. Переможців премії «Людина року» визначили в Кіровоградському районі. Торік він став кращим в області за соціально-економічним показником, тому найактивніші жителі вирішили відзначити і започаткували районну премію. Церемонія нагородження проходила в районному будинку культури. Спочатку відзначили демобілізованих атовців, сімом військовим вручили медалі «Захисник України». Потім нагородили переможців премії «Людина року 2015» у 13 номінаціях. Це жителі, які відзначились героїзмом та працею в медицині, культурі, освіті, сільському господарстві. Нагороду отримали і найактивніші волонтери. Почалася війна, всі розуміли, що на сьогодні не пустити Росію сюди, до нас, в Україну, то треба було допомагати, а армії ж такої не було. І одразу почали збирати кошти. Почали збирати кошти і почали відправляти в АТО, почали допомагати, а то і поїхали. Ну, багато що зроблено, про це не треба балакати, це треба просто робити. І треба, щоб це розуміли люди, що ми робимо добру справу. Так що на сьогодні і далі ми допомагаємо, і будемо допомагати, поки не закінчиться, що війна. Я розумію, що наше досягнення, що в загальному рейтингу районів, за загальним показником, ми посіли перше місце за 2015 рік, це успіх загальний. І це досягнення не адміністрації депутатського корпусу, а це досягнення тих людей, які господарюють, працюють на території Кіровоградського району. Нам хотілося подякувати всім. Долучитися до сучасних технологій в Льотній академії до Дня космонавтики відкрили коворкінг-центр та провели IT-фестиваль. Свої технологічні розробки показували півсотні учасників з різних міст України. Із відкриття повернувся Сергій Михайлін. Лабораторія авіаційних тренажерів, робототехніки, безпілотних літальних апаратів і 3D-моделювання – все це вже незабаром з'явиться у коворкінг-центрі Льотної академії. Це майданчик для спільної праці у сфері інноваційних технологій. Коли кожен працює над проєктом самостійно і закриває свої роботи від інших, це не дає толчка до прогресу. Наша ціль – зібрати курсантів, і не тільки курсантів, але всіх, хто заінтересований в IT-розвитті як міста, так і в цілому прогресу, для того, щоб вони могли працювати сообща над якоюсь задачею і зіграв ефект, можна сказати, ефект синергетичний. Поки тут зробили ремонт, облаштували аудиторії і вбиральні, провели швидкісний інтернет. Центр працюватиме цілодобово і безкоштовно для курсантів Льотної академії. На певних умовах ми будемо залучати доступ давати всім, хто працює. Звісно, сюди не пиво попити, а всіх, ну, талановиту молодь, в тому числі і, можливо, школярів. Причина, чому колись сталися технопарки, чому там в Каліфорнії, в Силіконовій долині чи в Кремнієвій долині стався технопарк, що люди спілкувалися тісно і обмінювалися вільно думками. Мета ж IT-фестивалю – об'єднати IT-спільноту, аби молоді спеціалісти могли обмінятися контактами і співпрацювати разом. Підійти, пощупати, поіграти навіть в цих роботів, подивитися там на 3D-моделі, як вона строїться, 3D-модель самоліта, наприклад. Школярі з Нової Праги привезли роботів з електроконструктора. Для роботи деяких моделей використовують електроенергію від сонячних батарей. Це
основи робототехніки – це саме просте, яке можна впроваджувати з самого дитинства. Це можна розказувати про це дітям, показувати, як воно буде робити, а потім уже дитина сама, якщо захоче, вона піде на такі вищі науки, наприклад, інженера. Пан Андрій презентував роботу 3D-принтера. За допомогою нього можна виготовити будь-які моделі з пластику. Потрібно лише креслення та спеціальний пластик, який під час плавлення надає форму для майбутнього виробу. Ми обучаємо студентів, тобто вони вчаться у нас спеціалізація мехатроніка, процеси обладнання 3D-печаті. К нам звертається підприємство, в принципі, яким теж потрібно. Воно починає проникати вже в... производство. Для печати каких-то тестових тоже образцов, там вот такая замечательная абсолютно штука, дешево. На цьому стенді проекти студентів КНТУ, зменшені копії промислових роботів, автомобіль на дистанційному керуванні та прототип роботизованої руки для травмованих воїнів АТО. Самі виділяємо зарплати там по 100-200 гривень, щоб щось зробити. Ну а так, якщо розібратися, все, перчатка, шліф, там якась коробочка, шліф, тут кусочок шпателька, кусочок жестяночки, якась железяка, все, що знайшли, все в кучу зібрали. А ось тут презентують комп'ютерні ігри. Протягом дня учасники провели кіберспорт-турнір, битву роботів, слухали доклади. В планах взяти участь у міжнародному конкурсі зі створення програм, пов'язаних із космічними технологіями. Сергій Михалін, Анатолій Басистий. День за днем. Таким був випуск новин, однак я не прощаюся. У програмі «Тема дня» будемо говорити більше про операції на відкритому серці. Дочекайтеся.